Цього року у нас не просто річниця, і в цей час не просто річниця, а така собі напівкругла дата. 405 років тому Петро Конашевич Сагайдачний штурмував Москву. Власне кажучи, цей штурм – це була така кульмінація Московсько-Річпосполицької війни, яка почалася 1617 року, і це вона була вже третьою в ланцюжку кількох московсько-польських воєн. І саме в цю війну основні бойові дії почалися в кінці вересня, і перед Покровою, перед 1 жовтня, козаки вже взяли Москву в повне оточення і були готові штурмувати. От, власне кажучи, ми сьогодні зустрілися саме тому, що у нас відбулася вже Покрова 1 жовтня, вже в перший раз ми її святкуємо так, як святкували наші пращури багато років тому. І якщо брати якби календар, який був у той час, то сам штурм відбувався в ніч на 11 жовтня, якщо його якби порівняти з сьогоднішнім календарем. Але це не має жодного значення, тому що бойові дії якраз велися дуже активно в той час, і чільне місце в них брав саме гетьман Петро Конашевич Сагайдачний. Чисельність армії під його командуванням тоді на піку досягала 30 тисяч бійців. Тобто 30 тисяч козаків були, поруч були 45 тисяч литвинів і поляків, і такі от досить серйозні сили тоді перебували в Московському князівстві. І з чого почати? Почати, мабуть, варто з того, з чого все це починалося. Починалися всі ці події в Москві і зі смерті Івана IV Грозного, яка відбулася ще в попередньому столітті. І після того, як Іван Грозний помер, чи принаймні та особа, яка видавала себе за Івана Грозного, тому що є така теорія, що під іменем Іван IV Грозний в Московії правило аж четверо осіб, і між ними ще був цей казанський хан Сім'єон Бекбулатович, який захотів, оскільки Московія була васалом гіреїв на той час, тобто Кримської династії, яка в той час правила і в Казані. І коли Сім'єон Бекбулатович захотів побути князем Московії, то Іван IV, тодішній московський цар, приповз до нього на колінах, посадив його на свого коня і провіз потім у Москву. Щоб той півроку поправив, тоді йому це набридло, і він повернув цього Івана IV на трон. Проте історики зараз говорять, що дуже багато на той час правив князь, який називався Іван IV, тому його, звісно, можна порівняти із нинішнім Путіним, тобто ми не знаємо насправді, яка особа там править в Московії, чи це є Путін, чи він живий насправді, чи це просто якийсь збірний образ, і різні люди правлять під його іменем. Так чи інакше, це була дуже схожа ситуація, і коли Іван IV нарешті помер, то він що зробив? Він знищив усіх своїх дітей, які мали успадкувати трон, і реально династія Рюріковичів, яка походила хоч і дуже так умовно, але від давньої Київської Русі, вона на Московії припинила повністю своє існування. Проте був один хлопчик, якого ще дитиною ченці переправили до Литви, і він там виховувався при дворі польського короля потім, і цей хлопчик називався Іваном V або сином цього ж Івана Грозного. Проте час, так би мовити, все трошки перемінив, і Іван V начебто народив потім ще одного сина, тобто він помер ще за життя Івана Грозного, і він потім народив сина, і цей син називався Дмитро Іванович, москалі звуть його Лжедмитрієм. От, і не безпідставно, тому що цей саме нащадок, як він говорив, Рюріковичів, він зібрав досить потужне військо, основну масу якого становили руська шляхта, тобто українська, і козаки. І з цим військом він у 1604 році пішов на Москву, успішно здобув її і став називатися московським царем Дмитрієм Івановичем, тобто його коронували на царство, тобто все нормально відбулося, весілля його із українською дівчиною Мариною Мнішек, яка була родом із Самбора, тобто це дочка була самбірського воєводи. І все начебто було нормально, тільки там відбувся
такий битовий конфлікт, тобто коли влаштували на честь весілля бал в Москві, да, а бал якби передбачав по європейським тодішнім традиціям маскарад, якби плюс обід виделками, тобто цього москалі просто не бачили, подумали, що це все бісовські штучки, якби, і просто почали хаотично вбивати всіх підряд, і своїх, і чужих, тому що вони не бачили, хто там в цих масках перебуває. Після цього побоїща відбулося таке, що цар Дмитро зник. От, одні кажуть, що його тоді вбили, інші кажуть, що він втік. Ну, як би там не було, але його мати і його дружина, якби мати це жінка цього Івана V, і дружина, значить, це ця цариця Марина, і її батько Юрій Мнішек, вони якби спокійно врятувалися, але Дмитра Івановича ніхто знайти не міг. І в кінці кінців він об'являється лише через півтора року, знову ж таки, на нашій українській Сіверщині, і каже, що він дивом врятований Дмитро Іванович. Він знайшов собі нове військо, яке складалося на той час з Севрюків, тобто мешканців Чернігівщини і Сіверщини, під командою такого собі болотника. І з цим болотником він йде знову ж таки на Москву, бере цю Москву в оточення. І його мати, і його дружина впізнають в ньому якби зниклого царя Московії Дмитра, і все відбувається щастя, якби і радість, і він починає правити Московією, тільки не заходячи в саму Москву, а зробивши собі табір в таке село Тушино. Називається під Москвою, і в цьому Тушино, ну, воно дуже символічне якраз для того періоду в історії Московії, тому що звідти видавалися всі царські укази, і саме в Тушино потім через багато років з'єдналися Петро Конашевич Сагайдачний і Ян Кароль Хоткевич, який командував литовськими і польськими військами. Тобто це місце було реально символом тоді, ну, польсько-української влади, можна так сказати, польсько-литовсько-української влади. От, і отакі от символічні події, як об'єднання війська, вони відбувалися саме в цьому містечку. От, проте, якби ситуація була така, що ця ж Марина народила Дмитрові, якби сина, Іван Дмитрович він називався. Але потім відбулася подія, що коли в Польщі це все надоїло, вони побачили, що реально там події відбуваються якось хаотично, а вони хотіли спокою в Московії, щоб у них з північного сходу якби не було проблеми. От, то вони заводять туди потужний військовий контингент, який складався з поляків і литвинів, і цей потужний військовий контингент якби блокує козаків, які перебували там, і вимагають видати царя і його дружину і сина, відповідно, щоб якось залагодити це питання, тому що план у поляків був дуже простий: обрати королем, князем на той час Московії, польського королевича Владислава IV Вазу. Тобто він тоді ще не був Владиславом IV, він був просто королевич Владислав, але для поляків це був такий елемент приниження Московії ще один, тому що не польський король, який носить титули якби всі ці великі, а його син буде правити Московії як таким невеликим улусом, якби провінцією, для якої треба наглядач там і все інше. Тобто це була така театральна постановка до певної міри. Ну, але ж ані Дмитро Іванович на той час невідомо, чи це був перший, чи другий Дмитро Іванович, ані його дружина, якби і першого, і другого Марина Мнішек, вони не хотіли поступатися владою, бо вже відчули, що це таке. Тобто, тому що територія Московії вона справді велика, тобто там є ресурси і людські, якби і матеріальні, тобто там є чим правити насправді. От, і вони тікають. Значить, він тікає спочатку в Калугу, а вона потім уже опиняється аж в Астрахані. Тобто, тому що в Калузі його таки достали, засудили і, очевидно, стратили. Щоправда, після того з'являється ще третій і четвертий Дмитро Іванович. Тобто там ця історія, якби, можливо, і п'ятий був. Тобто там це мало якесь певне продовження. Проте Марина вже не визнає якби жодного із наступних реінкарнацій свого чоловіка. І вже намагається посадити на трон свого сина Івана Дмитровича. Але москалі, якби на той час уже в Московії почав керувати такий собі патріарх Філарет, да, який дав
початок московської династії Романових, тобто це наступна була московська династія, але в той час він ще був філарет, ніяка не династія, тому що польський королевич Владислав уже станом на 1610 рік отримав титул великого князя Московії. І відповідно мета була досягнута, тобто номінально він був керівником цієї держави. Його, до речі, тоді підписували навіть на московських монетах як Владислава Жигімонтовича, тому що Сигізмунд це був його батько, і відповідно Сигізмундович, Жигмонтович, Жигімонтович, якби отак от вони його якби титулували. Тобто і є навіть певні московські монети, які так підписані за той період. Але суть не в тому. Суть в тому, що патріарх Філарет, оцей, який був, да, він вкрай розпоясався, і потім уже до Сигізмунда і до його сина почали доходити відомості, що ніякі ви не правителі Московії, що Московія сама по собі існує, що вони там обрали собі вже першого цього ж царя, який там уже сидить і править якби від свого імені. От, і це їм дуже не сподобалося. 1617 рік польський король організовує якби ось цей оцю війну, якби оголошує війну, організовує похід на Москву, щоб провчити цих московських правителів. Ну, звичайно, якби 617 рік особливих успіхів він не мав. Більше того, він якісь битви виграв, якісь програв, і він розуміє, що він без козаків якби не може впоратися, і залучає вже на кінець 17-го року козаків під проводом гетьмана Петра Конашевича Сагайдачна. І перший похід козацький був саме в 17-му році, і Сагайдачному тоді вдалося захопити південні території Московії, відповідно, на північ від України, це нинішня якби українська Сіверщина, Курщина, Брянщина, тобто оця от територія, це було захоплено в 17-му році. І вже потім з цих територій він починає похід у травні місяці 1618 року у бік Москви. Похід цей був не зовсім легкий, тобто відбувалися збройні сутички, відбувалося захоплення міст. Ви можете побачити в інтернеті якби перелік всіх тих містечок, які він захопив. Там і Лівни, там і Ржев, і багато-багато інших, Коломна. Тобто він йшов якби цим маршрутом. Ну що робили козаки в цьому маршруті? Тобто вони нічим абсолютно не відрізнялися на той час від своїх союзників, як татар і османів, так і поляків. Тобто штурмуючи фортецю, вриваючись у фортецю, вони вирізали, як правило, все чоловіче населення. Жінок вони брали в полон і так само молодих хлопців, якби вони їх вели цілими такими колонами в бік Запорожжя, і відповідно жінок вони використовували для, ну, як робітниць, тобто у нас не було начебто гаремів, тобто ніхто про це якби нічого не чув, про те, як робітниць для підсобних робіт вони це все використовували, їх всі дуже активно використовували, а хлопчиків вони виховували на січі, вони ставали джурами і потім ставали молодими козаками, таким чином вони поповнювали якби своє військо. Тобто типова практика в Османській імперії була так само, яничар якби вони виводили, якби виховували, і вони ставали якби бійцями, тобто не пов'язані вони були не з османами ні родинними там узами там так далі, і їм, ну, досить легко було управляти, і вони могли легко воювати. Тобто це така, і так само тоді було в козаків така практика, і були якби такі, збереглися і документальні свідчення, що один козак уже, ну, правда, це вже запис ішов після того, як повертався Сагайдачний з походу, що він вів з собою 8 московських жінок і 10 хлопчиків. Тобто один козак взяв собі такий здобуток. Це не рахуючи, звичайно, тих трофеїв, які були традиційними. Тобто гроші, їжа, хутро, тканини, там, ну, багато всього іншого, що можна було тільки взяти. Тобто цілі каравани із возів на той час якби їхали на південь до запорозьких вольностей. І це було абсолютно нормальне явище. І, ну, власне кажучи, поляки йшли із заходу, спустошуючи Московію, козаки йшли з півдня, спустошуючи Московію, і на момент уже їхнього з'єднання в цьому селі, про яке я вже згадував, це вже така була досить велика армія, і Московія відчувала свою близьку загибель. От, проте не так все просто було в Речі Посполитій двох чи трьох там чи п'яти народів, які там вона собі об'єднувала. Тобто
польська держава, вона і шляхетська ця от конфедерація, вона мала складну досить політичну систему. І ця складна політична система, ну, як і вся політика, якби, що тодішня, що зараз, вона передбачала дуже багато нюансів. І от Ян Кароль Хоткевич, який був командувач від імені польського короля і королевича Владіслава, номінального князя московського, він почав задумуватися про те, що якщо Сагайдачний, а Сагайдачний якби, ну, був намір у нього конкретно, це була його ідея, його задум взяти Москву, тобто, що якщо він це зробить, то, відповідно, тоді вже ніхто його не вижене з Києва, і треба буде розглядати питання про те, щоб, якщо не відокремлення, то входження Великого князівства Руського, тобто, а саме так тоді називалась Козацька Україна, на рівних правах до складу Речі Посполитої, що було невигідно ані литвинам, ані полякам. Тому що Україна на той час, вона була в управлінні Польщі, якби Литва змагалась за те, щоб повернути за результатами цієї ж війни, якби її собі під своє управління, і тому козаків підтримувати ніхто особливо не хотів. Тобто, начебто, і була якби міжнародна коаліція, і в той же час ну, такі от були от моменти. Як це проявилося? Проявилося це наступним чином. Коли в ніч на 1 жовтня, в ніч на Покрову, козаки починають якби штурм Москви. Яким чином вони його почали? Значить, у козацькому війську було два найманці, французькі інженери, які приїхали туди якби зі своєю вибухівкою. Вони зробили підкоп під Арбатські ворота московські, заклали туди вибухівку, підірвали її, і козакам був відкритий вхід до Москви. Тобто це вже було. Але для того, щоб подолати мури, тому що ну, 30 тисяч війська, а тут тільки одні ворота якби підірвані, тобто не було, що там вибухівки, щоб розкласти її вздовж всієї стіни. Треба була підтримка з гармат, щоб проваляти ці мури, якби, і щоб козацька кіннота могла спокійно вступити в місто. А гармати були якраз у поляків з литвинами. І вони в цей час, тобто Ян Кароль Хоткевич не дає наказ на використання гармат в цьому штурмі Москви. Ну, трохи козаків зайшло туди, там трошки якби туди-сюди порипались, і Сагайдачний дає наказ вийти з Москви, тому що він не хоче ризикувати знову ж таки своїми козаками, якби, і використовувати їх як м'ясо, якби в цьому штурмі. І московити одразу ж просять якби про переговори, якби починають переговори. Ці переговори до слова тривали понад місяць. Тобто вони морочили голову Хоткевичу і іншим якби високопоставленим полякам. Сагайдачного вони, звичайно, до переговорів не допустили, і козацьких представників так само. Що робить Сагайдачний? Сагайдачний, ну, ще скажу такий момент, що часто у нас в літературі, це, мабуть, Дмитро Яворницький постарався, можна зустріти абсолютно, ну, таку дурнувату, як на мене, легенду про те, що начебто козаки не захотіли штурмувати Москву, тому що була Покрова, а після Покрови, як правило, починався в Україні період весіль, і там було багато молодих козаків, які так захотіли женитися, що вони кинули, так би мовити, штурм і вирішили повернутися назад, якби, із тої здобичі, яку вони вже взяли. Ну, тобто, абсолютний бред, але в стилі, якби, російського представлення козаків, які активно культивувалися в час Російської імперії, в час Радянського Союзу, то ця легенда, вона може і досі зустрічатися, і десь там циркулювати. Тобто, насправді, цього всього не було. Аж до Деулінського перемир'я, яке було підписано 11 грудня 1618 року, козаки перебували на території Московії. Більше того, вони зайшли московитам в тил, і почали якби грабувати і, ну, як це сказано, грабувати це неправильно, якби здобувати, тобто вирізати населення і забирати якби трофеї із тих міст, які знаходилися за Москвою на північ і північний схід. І саме оця обставина настільки злякала московського на той час царя, ну, який правив, типу, цього самозванця, да, тобто з династії Романових, Михайло І, здається, він називався, якщо я не помиляюсь. А може помиляюся? Ну, добре. Підглянуть нема де, було б де підглянуть, я підглянув. Таке, можна буде потім уточнити. Але сенс в тому, що саме ця обставина, що козаки зайшли в тил і продовжують якби грабувати Московію, настільки налякала московського царя, що він, ну, реально йому не буде потім чим правити. Що він після того погодився на будь-які умови, які виставляли поляки. А поляки виставляли досить конкретні умови. По-перше, повернення усіх територій, які були анексовані Москвою за більше ніж століття воїн до того, які відбувалися, це раз.
По-друге, якби затвердження Владіслава Королевича, якби царем Московії, якби безапеляційне, щоб ну ніхто не міг до цього мати діла. Це два було. Ну і третє, якби це виплата компенсації, тобто ну Московія мала сама заплатити якби за всі ті витрати, які поніс польський король в результаті цього походу. Тобто оплатити козаків, оплатити якби шляхтичів. Тобто, ну, це досить такі колосальні речі. І, в принципі, це загнало Московію в боргову яму на кілька десятиліть. Ну, і що ми маємо якби в результаті? Тобто результат походу Сагайдачного і саме оцих от його дій, тому що його дії були найрадикальнішими в усьому цьому поході. От результат був дуже хороший. По-перше, Річ Посполита як держава тоді отримала максимальне територіальне розширення і досягала площі понад 1 мільйон квадратних кілометрів. Тобто такої площі вона не досягала більше ніколи якби за свій розвиток. І в принципі та карта, яку зараз люблять показують в Вікіпедії, якби в статті про Річ Посполиту, вона показує саме оцей максимальний розвиток, коли ну реально пів Європи, ну вся Східна Європа, вона включається якби в терени Речі Посполити на той час. Це дуже було визначне досягнення. От, по-друге, польський король залишався царем чи великим князем, точніше Московії, до 1634 року. Тобто з 1618 до 1634 іншого царя в Московії просто не існувало, тільки Владіслав Ваза. Чого до 34-го? Тому що в 33-му році він сам став королем Польщі, і йому вже якби не з руки було якби і далі очолювати Московію, тому що це була, так би мовити, нижча каста, якби він мав призначити когось іншого. І там почалася вже потім так звана Смоленська війна. От, але це вже зовсім інша історія. От третій здобуток, який був, гетьман Петро Конашевич Сагайдачний здобув настільки потужну військову славу. По-перше, він здобув тоді право перебувати в Києві, тобто гетьманська резиденція стала в Києві, починаючи з 1618 року. По-друге, гетьманський полк окремий київський був сформований і теж його розмістили у Києві. По-третє, йому дозволили відновити Київську православну митрополію в Києві, тобто запросити від Вселенського патріарха якби спеціально висвяченого на те митрополита і відродити повністю всю православну духовну ієрархію на території адміністративно-територіальної частини, яка звалась Київське і Братславське воєводство Речі Посполитої і Чернігівське, тобто ці три воєводства, тобто які складали ядро якби тодішньої України. От, ну і по-четверте, саме це допомогло йому зробити подальшу військову кар'єру. І вже на момент Хотинської битви, а найбільша перемога і слава Сагайдачного, вона відбулася не після Московського походу, а вже саме після Хотинської битви. Це був 1621 рік, вересень місяць. Тоді він уже керував армією у складі 50 тисяч осіб. Тобто, ну, практично майже вдвічі була збільшена чисельність якби підпорядкованої йому армії. Ну і власне блискуча перемога в Хотинській битві забезпечувала йому не тільки те, що він став святим благочестивим гетьманом, тобто був канонізований православною церквою Вселенською, ну а також забезпечила йому те, що ми досі його пам'ятаємо, і досі наші окремі підрозділи, вони носять його ім'я. І більше того, меч Петра Конашевича Сагайдачного, він є це в символіці морських десантників, якщо я не помиляюсь. Тобто саме той меч, який знайдений, який був подарований Владіславом Вазою Петру Конашевичу Сагайдачному після перемоги у Хотинській битві, який зберігається в музейних фондах Польщі. От він знайдений нашим науковцем Тарасом Чухлібом, доктором історичних наук, всередині 90-х років. Він зараз є в емблемі морських десантників. Тобто, от така, якби в принципі, велике вшанування нашого гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного. Ну проте треба також розуміти, що Конашевич Сагайдачний він досить швидко помер після цієї ж Хотинської битви. І ті домовленості, які мали, тобто ми бачимо, що домовленості, які були після битви, після походу на Москву, вони були виконані, в принципі. От, а та домовленість, яка мала бути між козаками і польським королем про автономію в складі
Речі Посполитої, тобто українською козацькою автономією, вона вже виконана не була. Тобто через смерть Сагайдачного, якби поляки швиденько якби дали задню. І, власне, війна Богдана Хмельницького, яка відбувалася вже, ну і ще там низка була повстань, які очолювали там, зокрема, Марко Жмайло і там Тарас Трясило, там і інші чільні учасники походу на Москву, тобто які знали реальну ситуацію, тобто вони в цих всіх повстаннях вони намагалися добитися виконання поляками своїх зобов'язань перед Сагайдачним і перед всім військом Запорозька. От. І війна в 1648 році, вона так само виникла через те, що навіть на той момент ці зобов'язання виконані не були. От. Тому весь цей ланцюжок подій нам говорить про те, що українська козацька нація, вона весь час свого існування, вона прагнула своєї державної незалежності, прагнула захистити свою честь військову, якби свої права, якби як воїнів. Ну і тому, якби цей епізод, от, зокрема, похід на Москву, він показує, що наскільки успішними можуть бути такі операції. Ну і власне, я так думаю, що ми можемо бачити, як наскільки слабка Московія і зараз вона. Вона реально не знає, що й робити, коли якась організована армія йде на Москву. Тобто ми бачили це недавно такий теж приклад. Ну, реально, якби Пригожин захотів якби взяти Москву, він би її взяв. Тобто нічого б не зробили, там збили б ще пару літаків, там нормально. Тому що місцеве московське населення, воно якось так лояльно ну, сприймає будь-яких визволителів, вони вважають, що вони якби, ну і правильно вважають, що вони знаходяться до певної міри в такому концтаборі, і будь-який такий от будь-яка спроба завалити цей концтабір сприймається ними позитивно. От, ну принаймні мені так здається, якби на підставі багатьох якби чинників. От, ну власне, коротко у мене все. Тепер можна ваші запитання.